8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного українського захисника поранено в районі проведення операції об'єднаних сил. За минулу добу російські окупаційні війська 15 разів порушили режим припинення вогню. Під прицільний вогонь ворога потрапили захисники Кримського, Новоолександрівки, Зайцевого, Авдіївки, Старогнатівки, Мар'їнки. У досвіта бойовики вже двічі обстріляли українських армійців біля Майорська і Широкиного. Як повідомляє розвідка, двоє окупантів отримали поранення. Двоє мирних жителів підірвалися у Мар'їнці на власному подвір'ї. Господар будинку разом із товаришем приїхав додому, щоб перевірити, чи все на місці, адже через обстріл обидва змушені жити у родичів. Один із чоловіків наступив на невідомий предмет і пролунав вибух. Потерпілих доправили до лікарні. Загрози їхньому життю немає. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Греція може скоротити терміни засудженим українським морякам, заявляють в українському МЗС. Йдеться про Сергія Швайука і Петра Литвинчука, яких визнали винними у перевезенні нелегальних мігрантів і засудили на 180 років. За словами заступника директора департаменту консульської служби Василя Кирилича, грецький суд уперше дав по 6 років за кожного перевезеного нелегала. Тож є сподівання, що надалі зменшить покарання ще до 5. А це означає суттєве скорочення терміну. Наразі ж адвокати українців готуються подати апеляцію на такий вирок. Загалом у грецьких в'язницях 150 наших моряків і ще 16 членів екіпажу «Меконг Спіріт» очікують рішення влади Греції на судні. Їм закидають нелегальне перевезення зброї. Знову смертельне ДТП на українських дорогах. Двоє загиблих, серед них одна дитина. Аварія сталася неподалік міста Березань на Київщині. Водій не впорався з кермуванням і влетів у припарковану вантажівку. Двоє пасажирів, 73-річна жінка і 10-річна дитина, загинули. Причини аварії наразі з'ясовують. Сучасні бої за палаци точаться у залах суду. На Закарпатті Невицький замок виграв грант на ремонт на початку цього року, але гроші використати не можуть. Виявилося, Ужгородський суд позбавив палац статусу історичної пам'ятки. Деталі цієї ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Невицький замок – фортпост Ужанської долини. Після великої пожежі у 16 столітті він прийшов у занепад. Наразі ця пам'ятка архітектури в аварійному стані. Ми навіть не дивимося, що там може бути, чи обвалиться щось. Про це ми не думаємо. Обвалюються деякі стінки, конфорси, які утримують замкові стіни. І зруйнувався вже дах на малої вежі, впав. І є загроза падіння з великої вежі даху. На початку цього року на реконструкцію Невицького замку виділили грант – майже 12 мільйонів гривень. Але раптом з'ясувалося, що за документами це нібито і не замок. Виявляється, по документах це просто нежитлова будівля, як будь-яке кафе, сарай чи інший об'єкт. У 2010 році Ужгородський суд на прохання Кам'яницької сільради передає Невицький замок на баланс села, як звичайне нежитлове приміщення. Бачили, що він руйнується і мали намір щось зробити з ним, тому робили первоосновуючі документи, тобто взяли його на свій балансовий облік. А цьому передувало річне оголошення у реєстрі без хазяйного майна, який існує в нашій державі. Ніхто на нього не претендував. Прокуратура звернулася до апеляційного суду з проханням скасувати рішення про те, щоб замок перевести на баланс Кам'яницької сільради. З 10-го року змінився правовий статус. Ви як орган, котрий здійснює охорону, що ви робили 8 років? У обласному управлінні культурної спадщини запевнили, їхніх представників на засідання Ужгородського суду у 2010 році не запрошували. Тоді ж суд не врахував ще одну важливу обставину. Судом першої інстанції не враховано, що Невицький замок ще в 2009 році було внесено до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад. Тобто на момент прийняття цього рішення судом Невицький замок він не був безхазяйним майном. Апеляцію прокурорів судді задовольнили, рішення передати замок сільраді скасували. Але поки руїни були без статусу пам'ятника архітектури, поруч почали будувати туристичний комплекс. Роботи продовжуються, землю приватизували, тож доведеться знову йти до суду. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. На Луганщині через негоду знеструмлено 5 населених пунктів. Без світла лишилися понад 3,5 тисячі жителів Сєвєродонецька, Пурдівки, Гірська, Катеринівки та Сотенного. Наразі рятувальники відновлюють електропостачання. Тим часом синоптики на сьогодні знову прогнозують зливи з грозами майже по всій Україні.
В Ірані кількість постраждалих від землетрусу зросла до 287. За півсотні людей госпіталізували. За останні декілька днів країна пережила 3 землетруси. Перші поштовхи магнітудою 5 сталися на півдні. Буквально за декілька годин ще потужніші на заході. Про жертв наразі не повідомляють. На місці працюють рятувальники. Потужний вибух поблизу аеропорту в Кабулі. Щонайменше 16 загиблих, 60 поранених. Теракт стався одразу після того, як до країни прибув віце-президент Абдул-Рашид Дустум. Політик повернувся на батьківщину після року вигнання. В МЗС припускають, вибухівку біля головного входу заклав терорист-смертник. Сам Дустум не постраждав. Грузія не визнає дипломатичних відносин між Сирією та Південною Осетією. Про це заявило Міністерство закордонних справ цієї країни. Напередодні голови МЗС Сирії та Південної Осетії підписали угоду про встановлення дипвідносин. У Тбілісі наголосили, визнання окупованого грузинського регіону нелегітимне, як і сам режим Асада. Нагадаю, раніше Грузія розірвала дипломатичні відносини із Сирією через визнання Дамаском незалежності Абхазії та Південної Осетії. Нові подробиці про росіянку Марію Бутіну, яку США затримали за підозрою у шпигунстві. З'ясувалося, що 2015 року вона брала участь у зустрічі між російським чиновником і двома високопосадовцями Федерального резерву США та Міністерства фінансів. Про це повідомляє Reuters. Бутіна, зокрема, як перекладачка, працювала на різних заходах у Вашингтоні з Олександром Торшиним. Він фігурує у списку 24 російських бізнесменів і чиновників з найближчого оточення Путіна, проти яких на початку квітня США запровадили санкції. За висунутими звинуваченнями, росіянці загрожує 10 років за ґратами. Влада Еквадору може позбавити Джуліана Асанжа прихистку у своєму посольстві в Лондоні та видати його владі Британії. Про це з посиланням на джерело в еквадорському МЗС повідомило одне з британських видань. Статися це може вже за кілька днів під час візиту президента Еквадору Леніна Морено до Британії. Засновник Вікіліксу переховується на території посольства Еквадору в Лондоні з середини 2012 року. Австралієць побоїться екстрадиції до США, де йому загрожує в'язниця за оприлюднення на своєму сайті сотень тисяч секретних урядових документів. У Білорусі нашестя мух. Жителі Вітебська зняли на відео велетенські зграї комах на вулицях, які нагадують заметілю зимку. Місцеві кажуть, таке зазвичай трапляється у серпні, коли мухи масово вилуплюються поблизу водойми і в них починається шлюбний період. Їхнє раннє нашестя пов'язують із глобальними змінами клімату. У США знову запустили Трампа Курча – 10-метрову надувну фігуру. Цього разу в арештантській робі вирядили у плавання біля берегів Сан-Франциско. Надувне Курча із характерною зачіскою є символом руху проти президентства Трампа. Його активісти заявляють, що вважають очільника країни слабким та неефективним лідером. Уперше ляльку використали на марші в Сан-Франциско понад рік тому, вимагаючи від Трампа оприлюднити податкову декларацію. На старт увага поповзли. У Великій Британії відбулися щорічні перегони равликів. Хто першим дістався фінішу, дізнаємося від Оксани Гашевої. Найшвидший з найповільніших. 1,5 равликів змагалися за звання кращого бігуна. Перед ними чимала дистанція – 33 сантиметри. Перегони проходили на спеціальному столі з трьома намальованими колами. Спортсмени мали якнайшвидше виповзти з маленького кола і перетнути лінію найбільшого. Щоб глядачі не заснули під час змагання, поверхню столу змочують водою. Тоді равлики рухаються швидше. А от кому точно не до сну, так це власникам бігунів. Вони запевняють, це серйозне змагання, а їхні улюбленці – справжні спортсмени. У нас є власна команда. Ми серйозно ставимося до перегонів, вирощуємо равликів на спеціальних фермах. Та навіть є схили для тренування. Крім того, ми слідкуємо за їхньою дієтою та дотримуємося антидопінгових правил. Усе, як у серйозному спорті. Взяти участь у перегонах може будь-який слимак, неважливо, звичайний чи вирощений на фермі. Внесок складає усього 20 пенсів – 8 гривень. І ваш улюбленець може взяти участь у змаганнях. Цього року були складнощі через спеку. Утім, це не завадило глядачам розважатись. Це так весело, ми у захваті. Так смішно спостерігати, наскільки всі схвильовані перегонами. Першим став равлик з незвичайним ім'ям Хоста. Воно і не дивно, адже перемога врятувала йому життя. Я назвала його Хоста, тому що він все літо поїдав листя Хости у моєму садку. Вранці я зняла його з кущів і сказала, якщо ти не виграєш, я тебе розчавлю.
Перегони равликів проходять уже 60 років. Хто наступним отримає нагороду – срібну кружку та листя салату – дізнаємось через рік. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Поки що все. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.